Вітаю всіх! У цьому відео ми поговоримо про такий цікавий альянс 19 століття, як Священний Союз. Після Віденського конгресу, що ознаменував завершення наполеоновських війн, з метою увінчати роботу з'їзду, в Парижі 26 вересня 1815 року урядами Росії, Австрії та Прусії було укладено та підписано Договір Священного Союзу. Це була достатньо розпливчата заява про взаємодопомогу і співробітництво усіх християнських держав. Відповідно до норм угоди, правителі Росії, Австрії та Прусії повинні були відчувати себе членами єдиного народу християнського і вважатися государями, призначеними провидінням. Зобов'язувалися надавати пособництво, підкріплення та допомогу одне одному. З положень, що були затверджені подальшими конгресами Союзу, можна виділити – скорочення збройних сил, взаємні гарантії недоторканності територій, створення міжсоюзницького штабу, визначення міжнародного статусу осіб єврейської національності, що піддавалося дискримінації в багатьох європейських країнах, а також підтвердження рішення Віденського конгресу щодо заборони работоргівлі. Першопочатковою задачею Священного Союзу було виконання ролі комунікаційної платформи, на якій провідні держави світу будуть координувати свої дії щодо забезпечення миру в Європі, недопущення агресії, здатної нанести шкоду безпеці міжнародному правопорядку на континенті. З перемінним успіхом, але в перші роки існування Союзу цих цілей було досягнуто. За умовами договору усі, хто його визнав, могли приєднатися до Союзу. Після затвердження до нього дійсно приєднались майже всі європейські правителі, окрім римського папи, глави християнського світу, який вважав свій підпис зайвим, і, звичайно, турецького султана, який сповідував іслам. Англія також не приєдналась до Союзу, хоча пропозиції від засновників були. Слід сказати, що саме в Англії до договору поставили з найбільшою пересторогою. Тим не менш, відсутність підпису Англії під актом Священного Союзу не завадила їй бути активним учасником усіх його конгресів. Головним ініціатором створення Союзу був імператор Росії Олександр I. Як він сам говорив, ідея Священного Союзу прийшла до мене у Відні. Тільки повернення Наполеона з Ельби, яке сталося наприкінці нашого перебування у Відні, переконало мене, що було б розумно відкласти на деякий час виконання цієї думки. У той час на Олександра мала вплив баронеса Барбара фон Крюденер, релігійна мистикиня, письменниця та теологиня. Мадам фон Крюденер часто спілкувалася з російським імператором щодо християнської єдності всіх народів, таким чином налаштовуючи його на думки про Священний Союз. Саме з Крюденер Олександр вперше поділився своїм проєктом. Акт був написаний Олександром і представлений баронесі та її групі для перевірки та можливого перегляду. Мадам фон Крюденер безсумнівно не внесла суттєвих змін у текст договору, хоча, можливо, змінила кілька слів і додала слово «священний» до Союзу. Але навіть це сумнівно. Проте, навіть якщо мадам де Крюденер не внесла нічого нового щодо ідей, не можна виключити можливість того, що під її впливом попередні концепції закріпилися в свідомості Олександра, і його бажання записати Священний Союз посилилось. Для творців Союзу основним принципом стало збереження династичних режимів в ім'я інтересів НАТО. Політика інтервенції стала запереченням принципів незалежності і рівності держав. Священний Союз був водночас ліберальним та реакційним, світським та релігійним, мирним через ідеї конституціоналізму та мілітаристським завдяки колективному втручанню. Священний Союз збирався на такі важливі конгреси, як Ахенський, Тропаузький, Лайбаський та Веронський. У 1818 році відбувся перший Ахенський конгрес, на якому було розв'язано питання про дострокове виведення союзних окупаційних військ Франції, а також вжито заходів щодо збереження в Європі державних кордонів, встановлених Віденським конгресом. На наступному Тропаузькому конгресі, що проходив у 1820 році, Росія, Австрія та Прусія підписали протокол, який проголошував право їх збройного втручання у справи інших держав з метою боротьби з революціями. Лайбайський же конгрес, що був проведений через рік, був продовженням конгресу у Тропау.
Результатом конгресу став дозвіл на втручання Австрії в королівство обох Сицилій з метою придушення ліберального повстання. Останній Веронський конгрес 1822 року прийняв рішення про збройне втручання в іспанські справи, а саме Іспанську революцію 1820-1823 років. Також темою обговорень була грецька війна за незалежність, яку учасники конгресу засудили. Через якийсь час протиріччя між членами Союзу стали занадто сильними. Революційний та визвольний рух продовжив розвиватися всупереч усім зусиллям європейських монархів. Це завдало важкого удару не лише по принципам, а й по існуванню Священного Союзу. Суперечності між учасниками виявилися настільки великими, що призвели до його номінального розпаду наприкінці 20-х, на початку 30-х років 19-го століття. Дуже дякую за вашу увагу.